Газ – це наркотик для української економіки. Зменшити цю наркотичну залежність можна. Причому за допомогою цілком природнього ресурсу. Величезна кількість відходів від обробки деревини – це те, з чим сьогодні стикаються всі лісництва та деревообробні підприємства. Не є винятком і цей лісгосп під Києвом. У нас своє деревопереробне виробництво, яке займає на сьогоднішній день друге місце в області по обсягах переробки. І в результаті такої діяльності у нас накопичуються відходи виробництва. Це і терса, це і відходи деревопереробки, паливні пучки, дров'яні відходи, кора і таке інше. Для того, щоб її утилізувати, на сьогоднішній день треба нести чималі, тратити чималі кошти. У лісгоспі ця проблема була вирішена. Всі відходи передають підприємству, яке займається виробництвом альтернативного твердого палива. Більша частина готової продукції експортується в Європу. Україна має один із найбільших сировинних баз в Європі для виробництва альтернативного твердого палива. Це в першу чергу відходи від деревообробної промисловості, відходи в галузі АПК, це солома, відходи від виробництва сімечок, лузга сімечок та інше. Технологія виробництва досить проста. Сировина висушується та пресується. Отримані гранули відрізняються від звичайної деревини високою сухістю і більшою щільністю. Паливні гранули при цьому екологічно чисте паливо. З вмістом золи не більше 3%. Тверде паливо може бути різне. Це можуть бути і брикети, вони для, скажімо так, ручної подачі. Або можуть бути автоматичні котли, вони більш сучасніші, це пілети, які дають змогу автоматичної подачі сировини. Тобто людина, в принципі, це достойна альтернативна газу в тому випадку, що людина там раз на місяць, два рази на місяць заповнює бункер готовою продукцією і потім тільки контролює подачу збільшення або зменшення тепла. Альтернативу газу свого часу шукав Євген Павловський. Він мешкає поблизу столиці всього за кілька кілометрів від Київської ГЕС. Та незважаючи на таке сусідство, кожної зими мав проблеми з опаленням будинку. У нас дім дерев'яний, як-то страшно було проводити сюди газ. Ізначально тут його не було. В принципі, є можливість, тут в селі є газ, але ми вирішили його не проводити. А перший рік пожили, тут така сума набіжала на електричество, вирішили утеплятися. Євген встановив сонячні панелі та електричний котел. За рахунок цього вдалося зекономити на споживанні електроенергії. Про таку альтернативу, як котел на твердому паливі, він просто не знав. Якщо, наприклад, в Києві на встановленні газового котла в середньому зі всіма роботами і з підводкою газу потрібно десь біля 35-40 тисяч гривень, то установка котла на альтернативному паливі обійдеться в 25-30 тисяч гривень і будете постійно економити на паливі майже на сьогоднішній день це півтори рази зменшиться споживання витрати на споживання енергії. Переваги альтернативного твердого палива в Україні ще не оцінили. У нас встановлення таких котлів носить поодинокий характер. Чиновники не думають, чим замінити газ, тож власникам будинків і квартир доводиться шукати альтернативу власноруч. Тож Євген розігріває будинок каміном та збирає на ремонт, щоб встановити альтернативну систему енергозабезпечення.